140 кілометрів від Тирани. Дорога на півночі Албанії веде до містечка Спач. Для Скендера Туфи 32 роки тому цей шлях став дорогою до пекла. Ми їхали в автозаку. 20 чоловіків, ми сиділи тісно один до одного. Поїздка тривала близько 8 годин. Дати нам подихати свіжим повітрям, справити нужду чи поїсти ніхто не думав. Чоловікові було лише 19, коли його транспортували у робочий табір для політичних ув'язнених. Разом з трьома друзями хлопець збирався розповсюджувати листівки з критикою комуністичного режиму. У тодішній комуністичній Албанії це було тяжким злочином. Вирок – 18 років позбавлення волі. У той час у Спачі чоловіка спіткала така ж доля, як і ще 1300 в'язнів. Їх примушували важко працювати на копальнях, добуваючи мідну руду. Умови праці і життя були нелюдські. Їжа була жахливою. До того ж, усіх катували. Тут були камери для катувань. Я теж тут не раз проводив цілі дні. У самій в'язниці одні в'язні обмовляли інших. Саме тому нас і тримали у цих камерах, зв'язаними і катували. Коли 1980 року Скендера Туфу арештували у Тирані, Делавер Бенгасі був слідчим прокуратури. Ми зустрічаємося з ним біля підніжжя піраміди, пам'ятника албанському диктатору Енверу Ходжі. Як слідчий, я діяв відповідно до законів того часу. Нині Бенгасі працює адвокатом. Іноді Скендер Туфа навіть бачить його у місті. Це погане відчуття, коли зустрічаєшся на вулиці з кимось, хто відібрав у тебе свободу і знущався з тебе під час розслідування. Попри це, ні я, ні мої друзі по нещастю не відчуваємо ненависті. І все ж усі ми страждаємо від наслідків втраченого часу, якого вже не повернеш. Як компенсації вистачило б, мабуть, хоча б одного вибачення від цих людей. На вибачення жертви диктатури чекають донині. Делавер Бенгасі до падіння режиму 1990 року був керівником державної поліції. Він не виказує жодного каяття. Тоді держава функціонувала так. Кожному було гарантовано хліб, роботу, дах над головою, безкоштовну освіту і медицину. За однієї умови – не лаєте владу. Гасло було – або тримай язика за зубами, або потрапиш у тюрму. Сьогодні здається, що це було занадто. Міністерство внутрішніх справ Албанії зберігає під замком тисячі актів. У них імена співробітників колишньої албанської спецслужби Сигуримі, які стежили за співгромадянами. У часи диктатури понад 25 тисяч осіб було відправлено в табори для політичних ув'язнених. Доволі скромне відділення про злочини комуністичної диктатури в Національному музеї у Тирані відкрили лише недавно. 2 роки тому парламент ухвалив заснування Інституту з опрацювання комуністичних злочинів. Його директор Агрон Туфа так пояснює запізнілу ініціативу. На всіх рівнях місцевого та центрального уряду, у парламенті, у державній та громадській адміністраціях дуже багато людей мають темне минуле з часів диктатури. Локальне чендрор на парламент де на адміністратор штетрора републіки. У колишніх політичних ув'язнених залишається мало часу, аби дізнатися правду. А Спач, символ жахіть, руйнується. Коли такі об'єкти зникнуть з пам'яті громадян, з'явиться загроза, що привиди минулого знову повернуться. Диктатури можуть з'являтися у найрізноманітніших формах. Ми не хочемо, щоб історію забули. Рани комуністичної диктатури все ще не загоїлися. Вони і сьогодні розділяють суспільство Албанії. Понад 20 років після повалення злочинного режиму.